Перетворення на сіру зону. Очільники держав та урядів Євросоюзу домовились про санкції проти Білорусі на тлі захоплення літака Ryanair та викрадення співзасновника телеграм-каналу Нехта Романа Протасевича та його дівчини Софії Сапєги. Європейська рада вимагає їх негайного звільнення, а також запроваджує низку обмежень. Авіаперевізникам радять уникати повітряного простору Білорусі, а борти єдиної тамтешньої компанії Белавія більше не зможуть сідати на литовищах ЄС. Також заблоковані інвестиції. Роман Протасевич має бути звільнений негайно. І ми будемо тиснути на режим, поки він нарешті не почне поважати свободу медіа, свободу слова, свободу думок. І врешті є інвестиційний пакет на 3 мільярди євро, приготовлений Європейським Союзом, який утримується і буде заморожений, поки Білорусь не стане демократичною. Вже цієї ночі припиняється авіасполучення України з Білоруссю. Таке рішення ухвалено на позачерговому засіданні Кабінету міністрів, повідомляє у своєму Фейсбуці прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Держприкордонслужба також отримала доручення припинити оформлення пасажирів, які прямують з Білорусі або в Білорусь у митних пунктах аеропортів. Ситуація з примусовою посадкою літака компанії Ryanair у Мінську є порушенням Конвенції про міжнародну цивільну авіацію. Рішення нашого уряду спрямоване на забезпечення безпеки польотів і пасажирів. У відповідь українське МЗС отримало ноту з Білорусі. Тамтешня самопроголошена влада обурилася авіаблокадою, бо, мовляв, білоруси не зможуть відпочивати на українських курортах. А президент Сполучених Штатів Джо Байден привітав міжнародні санкції та пообіцяв, що США до них приєднаються. В Білому домі примусову посадку літака Ryanair назвали обурливим інцидентом та закликали звільнити всіх бранців режиму Лукашенка. Це було шокуюче – перенаправити літак з рейсу між двома країнами єС з очевидною метою заарештувати журналіста. Це є нахабною атакою режиму на міжнародну свободу, мир і безпеку. Ми вимагаємо негайного, міжнародного, прозорого розслідування цього інциденту. Ми на постійному зв'язку з нашими партнерами через різні канали ЄС, НАТО та інші. Сам Роман Протасевич перебуває в Мінському слідчому ізоляторі. Про це повідомляє речниця білоруського МВС. Напередодні навіть з'явилося відео, буцімто його зізнання в організації масових заворушень в білоруській столиці. Так режим називає антиурядові акції, які тривають з серпня минулого року. Їх під проводом Романа Протасевича висвітлював, зокрема, телеграм-канал Нехта. За даними правозахисників, за цей час в Білорусі затримано близько 35 тисяч людей і порушено понад 1000 кримінальних справ. Владислав Стужук, Заман, АТР.